На території Національного літературно-меморіального музею в Сковородинівці так само, як і раніше, п'янко пахнуть липи і гудуть бджоли. Сковородинівська тиша спонукає до роздумів і гармонії. Якби не понівечена будівля музею Григорія Савича. Боляче. Дивитися боляче. Музейниця пані Ганна до зруйнованої будівлі музею заледве погоджується зайти. Досі не може забути того удару, який 6 травня 2022-го високоточною ракетою «Калібр» завдали росіяни. Обпалені липи й зараз вказують, звідки летіла ракета. І отуди вийшла голівка цієї зброї, і все спалахнуло. Тут працювали, приймали гостей, відзначали свята, мистецьке і письменницьке життя вирувало і розвивалося. А сьогодні тільки ці руїни. Руїни, відповідно, такий страшний душевний біль від того, але все рівно ми живемо вірою в те, що все буде добре. Після пожежі, яка спалахнула від влучання ракети, будівля лишилася без даху. Та місцина, де стояла статуя Сковороди, навіть не вигоріла. І в цьому бачать певний знак. Всі так і говорили, що незнищенний Сковорода символізує незнищенність нашого духу, нашої держави і, власне, як символ нашої перемоги. На зиму музей власними зусиллями накрили плівкою. Сковородинівцям тепер допомагають усі, хто може. І персонально допомагають 200 гривень. Хтось 50 гривень, хтось 500 гривень, але потужні внески зробили ось фірма, яка випустила носки з зображенням Григорія Савича, з його епітафією «Світловий в мене та не спіймав». Відповідно, люди перерахували нам значну суму. Я хочу сказати, що Григорій Сковорода, мабуть, чи не єдиний, хто у нас і на футболках, і на майках, і на бейсболках, навіть без втручання музею. Просто люди настільки високо сьогодні підняли образ Григорія Сковороди як натхненника боротьби за свої права. У музеї, кажуть, можна розбити будівлю, але цим не знищити вчення Сковороди. Воно актуальне і для нашого часу, і цитують Григорія Савича. Наслідуй пальму. Чим тісніше її стискає скеля, тим вище і гінкіше вона росте догори. Відповідно, труднощі формують істинну людину. Дуже люблю афоризм. Прагнемо вершини, досягнемо принаймні середини. Навіть в умовах війни музейникам вдалося поповнити яблуневий сад Сковороди. Саджанці символічно привезли з Донбасу. Яблуньки взагалі вирощувалися на початковій стадії під Бахмутом. Але в зв'язку з тим, що населений пункт і взагалі всі об'єкти попали в епіцентр бойових дій, вони евакуювалися, але все рівно продовжують і благодійну організацію і надали для нашої акції «Збережемо Вартоград Сковороди» ось ці саджанці. Зберіглася й могила Сковороди. На ній замайорів український прапор. На відновлення будівлі коштів нині не вистачає. Та хранителі музею зізнаються, трагедія не зупинила їхню діяльність. Беруть участь у численних виставках, а дещо з музею, наче сам мандрівний філософ, тепер подорожує світом. Предмети музейні, не експонати, а обгорілі книги, цеглина експонувалися на виставках у Берліні, в Парижі. Життя насичене, але безумовно над нами тяготить те, що в нас немає приміщення, де б ми могли комфортно працювати. Після влучання ракети росіяни відзвітували, мовляв, знищили центр управління. Ні, не знищили. Лише, кажуть музейники, поставили остаточну крапку в дискусії про те, чий Сковорода. І своїм нападом підкреслили – Сковорода був і є українським філософом. З Харківщини Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».